Реконструкція гімназії 20% грошей міської ради, так? Ну так, да, це буде. Європа фінансує всі роботи, обладнання, але не фінансує податки. Не фінансує, ну, ПДВ вона не буде фінансувати. Європа допомагає фінансами. Тобто, а 20% це сума всіх податків, громада бере на себе. Загальна вартість 107 мільйонів. Значить, по цінам була пройдена експертиза, була 21 лютого 2022 року, було 72 мільйони. Зроблений перерахунок уже по даному об'єкту. По даному об'єкту. Це програма, можна сказати, президента України. Орієнтовно близько 100 мільйонів. Давайте, я не бачив висновку і говорити те, що я не бачив своїми очима, і говорити неправду я не хочу. Я пояснюю людям, дивіться, в 27-му році перехідний етап реформування школи. Лохвицька гімназія має стати ліцеєм. Щоб вона стала ліцеєм, так. Не формально, допустим, як там в заводі по... Ну, не образу, от там цілий ряд вимог, паралельні класи мають бути, так, таке все інше. Це серйозна справа. От. То до цього потрібно готуватися, тому що час дуже швидко, 23-й, незабаром 27-й. От. Щоб ми не зробили так, що у Лохвиця опиниться без старших класів. Ну, от, я розумію, про що ви говорите. Тому треба, якщо є можливість використовувати ці гроші, то... Включає Полтавська обласна державна адміністрація, і я думаю, що сесія все рівно відбудеться. Я думаю, що ці депутати проголосують за школу. Я звертався до них. Вони є випускники даної школи і голосують проти своєї школи. Розумію. Да, задавайте питання і по автобусах, і по всьому, що у нас. Можливо, я трошки, конечно, в перегніченому настрої. Ну, такого удару я не очікував. Ви маєте посвятуватися перегнів, не? Да. Так. Я людина така, як і всі. Такого ножа в спину я не очікував. Віктор Іванович, я сьогодні, коли запропонували цю зустріч провести, я вже від себе питань якби ставити не буду. Я їх узагальнила, ті питання, які от є в соцмережах, які ставлять люди. І я ставлю питання від людей. Угу. Питання від воїнів. Це я особисто говорила. Як так сталося, що в керівниці Лохвицької ДФТГ не просто регіонали, а ще регіонали, які служать Московській церкві? Що відповідають хлопці? Значить, я погоджував керівника Шиєна. Це коли після 24 лютого біля мене завжди знаходився Шиєн. Тому що я звернувся до воєнкомата і що робити, хто зможе організувати охорону громадського порядку міста Лохвиці, бути готовим до оборони, тому що ми готувалися до оборони, то це повинна бути людина військова. Це у нас був Олексійович Шиєн. І погоджує міський голова виключно командира, тобто тільки Шиєна. Тому що він перебуває на контракті із Збройними силами України. Всіх остальних воїнів, заступників, я їм не погоджую. Віктор Іванович, такі випадки були в інших громадах. Погодили теж були людей з ОПЗЖ. В ДФТГ їх звідти прибрали. Сьогодні у нас дійсно, якщо не вами погоджена, але є людина, яка однією рукою тримає зброю, а іншою кадило Московської церкви. Ваше ставлення до цього як голови громади? Знаю Анатолія Петровича давно. Я думаю, що ми всі знаємо. Він працював, по-моєму, двічі головою районної державної адміністрації. Ну, на мою думку, людина змінила
свої погляди зовсім. Я вам кажу так, як є. Для, і, тому що він перший, коли 24 числа ми залишились з громадою, я не буду говорити, де він допомагав мені, тому що було тоді складно з пальним. Він дуже багато допоміг громаді і з пальним, тому що на тому пальному, яке із його допомоги було, ми отримали, практично ми здійснювали евакуацію з міста Суми, з Сумської області. Я думаю, що людина змінилася і не є вона проросійська. На мою думку, так. Нас сьогодні я не бачу, от по правді сказати, проросійських людей, прокацапських. Для мене Росія сьогодні ворог. Кожен росіян, який підтримує агресію, для мене це ворог. Я думаю, що у кожного притомного українця, по-моєму, так. Приблизно. Ви відповів. Питання від лохвичан. Чи реєструвався ви, чи голосував ви на зборах по переходу релігійної громади до ПЦУ? Я не встиг зареєструватися, тому що була черга. Це правда. Зрозуміло. Але голосували ж ми там, я думаю, що ви бачили. Я бачила, що ви був, але в списках я не перевіряла, просто люди питають. Чи бачив ви статут релігійної громади Благовіщенської УПЦ, чи цікавився ним? Що там написано насправді? Я не бачу. Нема в мене реєстраційної справи. Я не є реєстратором. Ви не бачили? Не бачу. Позавчора я був у обласній державній адміністрації, заїжджав до працівника, реєстраційну справу. Да, я позавчора, по четвер, я бачу. Статут 92-го року. Цей статут ви бачили? Да, тримав в руках, але не читав. Але не читав. Так. Скажіть, будь ласка, ви подавав запит на те, хто є власником приміщення Благовіщенської церкви, і говорив, що вже ця відповідь у вас була. Можете її оприлюднити для людей? Запит ми не надавали. Ми не надавали. І на сьогодні у реєстрах, вибачте, я не люблю говорити неправду. Значить, запит ми не надавали. Угу. Не надавали. Просто коли ми з вами спілкувалися, начебто ви говорили, що ви цей запит подасте. Підготуємо. Але ми його не зробили. Так. Не, обманювати не можна. Церковні питання все. Тепер давайте повернемося до цих нещасних випадків, які трапились в нашій громаді. Зокрема, по Васильках. Чи інформувала вас староста про цю людину, яка ще до вбивства вела себе таким чином? Якщо інформувала, в якій формі, як це було? Вона інформувала, і там було звернення в поліцію. Постійно на цю людину. Письмові звернення? Чи вона телефонувала? Усні викликали поліцію. Неодноразово. Я особисто також звертався усно до поліцейських. Сьогодні, щоб ми зрозуміли, голова поліції голові не підпорядкована. Щоб ми розуміли. Ну це поліція та, яка була колишня районна, а нинішня? І ПОГи так же само. Вони підпорядковані начальнику поліції, який підпорядкований виключно керівнику області. Але вони підзвітні вам? Підзвітні ПОГи, так. Підзвітні. Да. Скажіть, будь ласка, вже після цих трагічних випадків, ви збиралися якось з депутатами, чи хоча б ініціювали це питання винести на сесію, заслухати керівника нашої поліції? Які, можливо, превентивні ще міри можна зробити по громаді, щоб уникнути подібного? На жаль, із сесії в нас трішки в громаді складновато з проведенням сесій і з проведенням комісій. От сьогодні, навіть на погоджувальну раду, де ми формували порядок денний, сьогодні група 14 чи 11 вже, вони не з'явилися. Сьогодні в 3 години будемо мати з ними розмову, запропонуємо, тому що голова комісії законності і правопорядку – це є Борисенко Володимир Іванович. Просто ви як голова, ну напевне, хай вони там не ходять, ну це таке питання. Значить, люди цього хочуть, люди чекають цього, що ви ініціюєте, вже їхня реакція. Добре,
ініціювати будемо на цій сесії, запропонуємо, щоб начальники поліції прозвітував про обстановку, яка є в нашій громаді. Віктор Іванович, ще таке питання по цій ситуації ЧП, власне, з керівником департаменту містобудування. Він дістався вам із РДА від Рязанова. Ну, напевне, якщо таке, ну, перейшов сюди до нас, те, що ніхто не озвучував, що подібні речі там були, це одна справа. Але він уже пропрацював з вами майже 3 роки. Ви навіть не здогадувався, от ви міг знати про це, не міг знати, як таке могла творити людина 3 роки, якщо вона творила це, ми ще не суди, не слідство, ми не знаємо, що там відбулося насправді. Чи не здогадувався, чи от ваша позиція, це стало для вас несподіванкою? Це, можна сказати, не для мене стало не несподіванкою, а для мене такий удар, можна сказати, що, ну, складно зрозуміти його поведінку, де він ступив не на ту стежку. Якщо не знаєш, то лучше, краще сказати правду. По даній земельній ділянці була розмова з власником. Ні для кого не секрет, що власником земельної ділянки був покійний Тарас Вікторович Кутовий. Після відкриття маркетопту, там знаходиться, можливо, ви бачили всі, хлібний вагончик ржавий зі сторони автостанції. І поспілкувався з сестрою, яка ще в даний час є власником земельної ділянки циганної, і її ще з прізвища не Кутова, але завжди. Я попросив навести там порядок на цій земельній ділянці, тому що це центр міста, щоб там не було бур'янів, розваленого того забору. І вона запропонувала розмістити там майданчик, красивий магазин, це Салтівський м'ясокомбінат. По-моєму, так. Я з підприємцями принципово не спілкуюся, щоб не виникало питання. Що відбулося далі? Не можу сказати, тому що я після того з Рагімом не спілкувався. Ну, просто люди кажуть, що якби це була там $200, 500, це, можливо, разова акція. Коли людина бере такі гроші, як мій голова громади про таке не знати? Це не те, що люди кажуть. Ні. Голова громади, якщо ви запитаєте, я можу це сказати офіційно. Ви не знайдете жодного підприємця в Лохвиці, де можуть сказати, що голова громади десь брав. Тому що Лохвиця є малесеньке містечко. Так. Я попереджав. І якщо на місцевому рівні хтось десь комусь дасть, вибачте, завтра знатиме вся Лохвиця. Я кожен день, от сьогодні, проводив апаратну нараду. Я це говорив. Не можна заховатися, вибачте, десь і хтось не побачить. Все в людей буде знати. На жаль, він не почув мене. Він не почув. І проводилася з ними, і проводиться робота про недопущення таких випадків. Для мене це, ну, дійсно, як для людини великий удар. Так і є. Він, ви знаєте Рагіма, він був перспективний, був, тому що він сьогодні вже відсторонений від роботи, він з п'ятниці. Я думаю, що він напише заяву за власним бажанням. Тому що, ну, кажу, так як є, йому не місце є. Якщо людина таким займалася, йому не місце в колективі. Але він своїми діями, він зруйнував своє майбутнє зовсім. У нього вже його немає. Віктор Іванович, ну, такими діями чи подібними купа власності Лохвицької громади за часів Рязанова опинилася в сумнівний спосіб в різних руках, так, і обмеженого кола людей. Так. І деякі з них навіть не громадяни України. Але тепер це вже власність громади. От
як нам і що ви як голова громади робите для того, щоб цю власність або чітко громада розуміла, що є шанс повернути і ви робите перше, друге, третє, або шансів повернути цієї власності немає і треба чекати, що хтось іще у нас, так як цей керівник попаде під слідство, щоб ми дізнались більше, чи з'явилися у нас якісь підстави для того, щоб приводити у відповідність цю власність. Дивіться. Якщо ми говоримо за приміщення, то приміщення повернути вже неможливо. Це і будинок побуту, де він залишився, в чиї він сьогодні власності. Це і типографія, це і кінотеатр, це і бувша стоматологія. Це все у власності пана Шамрицького? Ну, стоматологія Віктора Мельника. Угу. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, так. Все остальне залишив і пішло в руках Шамрицького. Одне, що може громада повернути, це землі. Чим ми займаємося? А на якому етапі зараз? Що нового можна людям сказати? Ну, сьогодні там йдуть справа, щось іде, це по поверненню по держадміністрації, там 700 гектар виведено було з нашої громади. А по тих громадах там працюють органи. У мене все. Дякую. Чи вплине ситуація із Рагімом на місцеве ТВК? Те, що... Ну, давайте так. Абдул-Кадиров, Рагім, на виборах, він набрав достатньо, велику підтримку мав серед людей. Мав. На сьогодні він депутатом він не буде сходити, але воно не впливає на заміну депутатів. Це взагалі, да, будуть інші, будуть слідчі, будуть заходити, але все рівно на цю прикру ситуацію це не впливає. Ну, по місцевій ТВК тупих, правильно? Ну, по місцевій ТВК блокується. Ні, по ТВК блокується сьогодні групою. Захід депутатів. Тому що є в нас рішення, постанова Центральної виборчої комісії, вона давала термін їм до 5 червня виконати певні дії по заходженню трьох депутатів від довіри. На жаль, вони блокують поки. Чекаємо рішення ЦВК, повинно відбутися. Віктор Іванович, вчора знімали таке позитивне, хороше відео про село Васильки для свого каналу. І... Воно там посеред села знаходиться молочно-товарний комплекс. Розкажіть щось хороше, позитивне про це. Що воно там в майбутньому? Давайте я те, що вже вдалося. На жаль, сьогодні світла немає. Сьогодні вже є багато скептиків. Я читаю межі ці пости. Ніхто не вірив, що запуститься пілетна лінія. Ну, вона сьогодні не працює, завтра можна подивитися її в роботі. Ну, от пілетна лінія вже є там, ми ще її доналаштовуємо, але вже перша продукція пішла. Щоб ми розуміли, за день вона може давати продукції десь, ну, тисяч на 40 гривень в місяць, в день. Скажіть, в чому тут недоброго? Коли, можна сказати, з-під ніг виробляється продукція, яку не можна було не придбати. На сьогодні тонна пілет коштує 12 тисяч гривень. Тонну вона видає сьогодні, поставили нове обладнання десь за 3 години. В чому тут погано? Але що ми дивимося, в Фейсбук пишуть, в соціальних мережах? Не буде діла. Знаєте, в мене завжди приклад такий, хто не робить, в того нічого не буде. А працювати треба і пробувати робити і змінити. Помолодше цьому цеху. Уже будемо разом з депутатами радитися, що з ним далі, подальшим зробити. Є різні варіанти. Варіанти створення підприємства, так як у Сергіївці зробили... Це там підприємець Опришко. Можливо, передача у кооператив, у якийсь там, чи це буде
без сали, чи це буде лука, чи, можливо, це буде білогорілка. Щоб вони переробляли. Так, да, воно на базі комунальне підприємство працювати не буде. Це вам кажу так, як є. Тому що треба, щоб воно мало власника. Можливо, ми з депутатами передамо в оренду цьому кооперативу. І потім він буде працювати. Але завершити сьогодні його, там залишилися пусконаладочні роботи, забороняє постанова, яка забороняє нам перераховувати кошти. 69-та? Да. І ще не вірять депутати в щось інше, мається в виду група, що можна в цьому щось зробити. Вели перемовини із ТОВ «Харківецьк». Ми розглядаємо такий варіант, щоб забрендувати і створити робочі місця, від них є можливо в оренду передати. І запрацює, ну, мається в виду, щоб у нас виготовляли молочну продукцію. Ви зрозуміли? Передати в оренду ТОВ «Харківець». І такий варіант розглядаємо. Але все рівно ми його запустимо. Отже, необхідно, щоб зібрались депутати. Сьогодні це закінчити неможливо. Сьогодні забороняє постанова Кабінету міністрів фінансувати такі речі. Перейменування вулиць. Цей процес, він розпочався? Розпочався. А коли має завершитися? Ну, треба, щоб депутати попрацювали, працівники музею працюють, вносять свої пропозиції і також вносять пропозиції небайдужі наші громадяни. По даному питанню працює на сьогодні секретар ради, доцентка Тетяна Васильівна. Вона цими питаннями. По Мульчеру ситуація теж тупікова, сесії ж відбувається, нема тракториста, нема кому. По Мульчеру, щоб сосну почистити, вона за 2 роки доросла до непізнання. Була гарно там, красиво було. Я думаю, що скоро запустимо. Завтра політну лінію можна подивитися буде? Так, да, можна завтра подивитись, як вона працює. Можливо, давайте на середу, я точно, щоб уже воно було. Я можу вам зняти відео і показати, і вам потім надати відео, як вона працює. Дуже цікаве обладнання. Я думаю, що кожен приватний підприємець би хотів би мати таке обладнання, яке за сутки може дати, вибачте, на 100 тисяч гривень продукції. Це дуже чудово. На 100 скажіть, чи на 100? На 100. На 100? На. Я думаю, що кожен підприємець хотів би мати таке обладнання, щоб з таким доходом. Повірте мені, я знаю, що говорю. Задавайте ще питання. Приємна подія відбулася, ну, на відкриття нового торгового закладу. Я ще кажу приємно, тому що я люблю своє місто, якщо щось змінюється, то це добре. Угу. А як реагують підприємці торгових закладів? Бо я з різними ситуаціями стикаюся. Ну, завжди повинна бути конкуренція. Здорова. Здорова конкуренція. На сьогодні я дивлюся за іншими магазинами, супермаркетами, до Лохвичанам приглядівся маркетоп. В других магазинах набагато поменшало покупців. Але, на жаль, цінова політика, я думаю, що хай люди дивляться на ціни, і там, де зручно, хай там і купляють. Але дуже приємно, що в Лохвиці з'явився куточок міста, де немає вже бур'янів. І хотілося б і на цих земельних ділянках, де належать вони там, також навести лад, щоб там було чудово в центрі міста.